вас. Я Олена Ткаченко, і це програма журналістських розслідувань «Свідок. Агенти». Сьогодні в програмі. Україна – плацдарм для виробництва хутра. Мільярдний бізнес масово перекочовує з Європи в нашу буденність. Тим часом люди на Київщині задихаються від такого сусідства. Дихати немає чим. У норки сеча така, як у скунса оцього. Ви розумієте, який там яд? А на Львівщині планують відкрити аж 3 таких ферми на мільйон тварин. Місцеві мешканці предрікають екологічну катастрофу. На тій землі вже і родити, нічого сіяти не можна, тому що вредно для здоров'я. Попри все, шкуродерні ростуть з геометричною прогресією. То чому Україна стала ласим шматочком для хутровиків? І саме в той час, коли світові законодавці мод переходять на штучні вироби. Чого він себе в Данії не будує того, а їде на Україну? Ну чого? Що очікує нас через кілька років? Мільйонні прибутки чи екологічне лихо? Сьогодні в програмі «Вся правда про хутряні ферми». Екологічна чиста зона, хвойні ліси та свіже повітря мали стати порятунком для людей, які пережили аварію на Чорнобильській АЕС. В село Ковалин з радіаційної зони вони переїхали ще на початку 90-х. І дійсно, маленьке селище довгий час вважали ідеальним для життя. Сюди тікали навіть з гучного мегаполісу. Та в 2012-му неподалік цієї оази на Київщині з'явилася норкова ферма. Сморять фекалії, відходи в ґрунті та забруднена вода – це нові реалії переселенців. Вони просто над нами знущаються. Нас переселили із зони Чорнобильської в чисту зону. Тепер нам поселили оцю гадость під вікном. Роздратуванню Галини Михайлівни немає меж. Її життя в райському куточку перетворилося на смердюче пекло. Норкову ферму побудували буквально під носом у людей в менш ніж 700 метрах від перших будинків. Ці норки гинуть, де вони воняють, де немає нам чим жити. Односельці Галини Михайлівни розповідають, що послід тварин тонами вивантажують просто в полі. Невже це правда? Агенти вирушили переконатися. Побачене на звалищі шокує. Тут таке вонідло, такий штин. Майже 3,5 сотні метрів. Вздовж лісосмуги доверху завалено фекаліями, з яких витікає сеча. Нестерпний сморід буквально з перших секунд виїдає очі. У норки сеча така, як у скунса оцього. Ви розумієте, який там яд? Це при тому, що поруч фермерські поля, продукти з яких потрапляють до столу. Тут була кукуруза, зробили крупу. І пишуть там іще без ГМО. І ми її купляємо, цю крупу кукурузяну, і вживаємо. Люди переконані, що звалище нелегальне, а відходи токсичні. Адже тварин годують антибіотиками. І все повинно бути в контейнерах. Утилізація це називається. А у нас норка вирішила утилізувати отак. Найжахливіше, що гори лайна виросли неподалік від водонапірної башти. Любов Руденко запевняє, що саме через це у селі немає нормальної води. Там озера сечі, а ось почнуться дощі. Ви розумієте, що це, який це інфільтрат і до чого йдеться? Оце вода, яку ми п'ємо. Спершу ми її заморожуємо, потім ми її розморожуємо і фільтруємо. І ви бачите, який осадок. Жінка впевнена, що саме через відходи та сморід захворіла на бронхіальну астму. А цьогоріч у неї з чоловіком виявили ще один небезпечний недуг. Діагностували діабет первичний. Це наслідок цієї екології, яка є в нашому селі. Проте проблема не лише в зіпсованій воді та норкових фекаліях. Кілька років тому додався ще й специфічний запах крематорія. Крематорій включається вночі. І сморід, який йде від ями з гноєм, і сморід, який йде від крематорію – це дві різні речі. Тетяна розповідає, що ковалинян просто надурили. Адже спочатку директори норкової ферми обіцяли, що спалювати тварин не будуть. Будуть спалюватись, ну, якісь побутові речі, те, що залишилося від там, не знаю, кухні, від працівників і ще що-небудь. Але потім ми всі це зрозуміли, норки, які там десятками і сотнями дохнуть, їх спалюють.
Що ж це за пекельне виробництво таке? Йдемо питати у старости села, чи знає він про проблеми людей. Може, можна якось домовитись з норковими фермерами? Пан Віталій каже, що перед будівництвом підприємства проводили громадські слухання. Ще як вони тільки до нас сюди прийшли з пропозицією для забудови ферми, то всі возмущалися люди. Певна кількість людей їздили на такі норкові ферми. Та згодом люди дали дозвіл на будівництво, тож зараз жодних проблем. Принаймні, їх не бачить очільник села. Сплачують податки. Що ще? Ну, допомагають населенню. Селу допомагають, громаді допомагають. Правда, неприємний запашок таки є. Цього сільський староста не заперечує. Коли вітер повертається в сторону села, запахи йдуть від гною. Може, вони не дотримуються якихось там технологій по гною. То чому влада не діє? Адже саме у фекаліях норок висока концентрація азоту і фосфору. Замість бити на сполох і шукати методів примусити бізнесменів робити все за інструкцією, чиновник каже, що скоро відходи забиратимуть на поля аграрії. Не бентежить сільського старосту і вода. Робились аналіз, то вода по висновкам лабораторії вода придатна. Мешканці цим аналізам не довіряють. Вимагають, щоб дослідження ґрунту та води зробили незалежні експерти. Можливо, власнику норкової ферми немає чого приховувати, і він виконає прохання людей. Агенти вирішили навідатись у гості до хутрового господарства. Нас зустрів охоронець. Я не уповномочений розказувати щось про ферму, а керівництва, к сожалению, сьогодні немає. Сьогодні нікого немає. Таку відповідь завжди чують і селяни. Власник норкового господарства не бажає прислухатися до людей. Вочевидь, забув, чим може закінчитися народний гнів. А тепер уявіть, на Львівщині хочуть побудувати аж 3 норкові ферми. Налякані досвідом мешканців Ковалина, люди підняли бунт. Впевнені, якщо одна шкуродерня робить стільки лиха, то їх чекає просто екологічна катастрофа. Адже кожне підприємство розраховане на 300 тисяч тварин. І це має наполовину збільшити виробництво хутра в Україні щороку. Я ж дивлюся в інтернеті, ви добре прекрасно то знаєте, бачите, що біля Києва робите. Хапаються за голову мешканці Бродівського району, де скоро мають розростися хутрові виробництва. Треба таку річ робити десь, де нема сіл, десь далеко від людей. Люди побоюються, що фекалії та тушки тварин утилізовувати не будуть. Будуть закопати в землю. Ну, падають дощі, падають сніги. І вода стане непридатною до вживання. Колодязь скважена. Студня. Вся вода буде поражена тим же самим. Тому що тут вода дуже близько, 5 метрів. Вся Європа, весь світ викидає ті тваринницькі ферми, а їх сюди Європа не хоче. Там, Боже, Грінпіс, зелені, вони не хочуть, і вони хутро не хочуть, і нам воно не потрібне. Місцеві мешканці кажуть, що ходили до сільського голови, та там тільки розвели руками. Мовляв, територія під норкову ферму знаходиться за межами села. Землю виставили на аукціон у Львові. І які саме будуть результати торгу, не знав ніхто. Звісно, така відповідь людей зовсім не задовольнила. Лежіть, покажіть, як воно, як утилізовується. Не треба розказувати байки. Хай приїжджають коли, оцінюють ситуацію, забруднення, як воно буде відбуватися, як буде утилізовуватися. Андрій мешкає в сусідньому селі і знає, де хочуть побудувати одну з ферм. По факту, хутрове виробництво планують звести на межі 3 областей – Волинської, Рівненської та Львівської. А саму шкуродерню будуватимуть між населеними пунктами. Відстань до них – не більше 5 кілометрів. 10 сіл навколо ферми буде. Все чітко, майже плюс-мінус в одному радіусі. Місцевість фактично знаходиться в долині, і я думаю, що тут до води підшкірної 5-6 метрів максимум. Село Язлівчик – теж реальний претендент на сусідство з норковою фермою. Притому того ж таки іноземного інвестора. А тут люди шкуродерні не хочуть. Викидаш є, падаль є.
тварини гинуть. Вони їх не закопують. Вони їх просто можуть викинути на гній, навіть кинути. Бо нема часу, нема ким працювати. Люди тим дихають. Це перш за все будуть ВПР, алергетики і люди з бронхіальними астмами. Вони просто будуть всі лежати в лікарні. Тут складається таке враження, що майбутнє просто українців винищують. До того ж, просто під їхніми вікнами жорстоко вбиватимуть сотні тисяч тварин. Це якесь божевілля. Вони дико кричать, вони вириваються. Вони насправді вони милі. Якщо на них подивитися, вони милі створіння. А то, що з ними там потім роблять? Аби не дозволити будівництво ферми, люди ініціювали громадське слухання в Язлівчиках. Спілкуватися з людьми хутрові бізнесмени, вочевидь, не поспішали. Тому що про час та дату зібрання людей не попередили завчасно. І зробили це навмисно, впевнені місцеві мешканці. Представники приїхали непідготовленими, з поверхневими такими висновками в звіті. І те, що громада була зовсім не обізнана, дуже мало людей насправді було. Голова Язлівчицької сільської ради каже, що територія, яку зараз віддають на будівництво звіроферми, довгий час не використовувалась і знаходилась в так званому запасі. Дана земельна ділянка була виставлена на аукціон на право оренди. Значить, оскільки то є за межами населеного пункту, сільська рада аукціону не проводить. Ми тільки даємо своє відношення і пропозиції. Договір оренди був укладений з Хутро 2. То є договір, він є на 7 років. Чиновник запевняє, що передбачити, який підприємець отримає право на оренду, неможливо. Вибір абсолютно рандомний. Показує на мапі, що від ділянки, яку виділили в оренду, до найближчих сіл в його підпорядкуванні не менше 7 кілометрів. От подивіться, де є населений пункт, де є другий населений пункт, а де є третій, там четвертий, а там п'ятий. І дійсно, від сіл, підпорядкованих Язлівчицькій сільраді, до майбутньої ферми не менше 7 кілометрів. Тут 32 шеди на 300 тисяч тварин. Але від населених пунктів, які належать Шнирівській громаді, не буде і кілометру. 580 метрів до найближчого будинку. Ну це ж не буде маленьке підприємство на тисячу чи на півтисячі поголів'я. Там планується, я ж бачив документи, оці там планується на 300 тисяч норок. Я категорично проти і буду збирати людей, щоб просто люди також вислали свою думку. Тим часом агентам вдалося з'ясувати, що третю шкуродерню данського інвестора теж відкриють на території Шнирівської сільради. Ймовірно, неподалік села Клекотова. То чому по сусідству з хатами людей виростає бізнес, який забороняють Європі? Безсилість закону, байдужість чиновників. Що може зупинити у нас діяльність кривавих ферм? Виявилося, що данський підприємець не перший, хто хоче побудувати хутряну імперію на території України. Останні кілька років за кордоні інвестори готові вкладати мільярди в розвиток цього бізнесу. Певно, на це є вагомі причини, або, можливо, побоювання людей надумані. Агенти вирушили з'ясовувати. У 13 європейських країнах визнали хутровий бізнес найбільш жорстоким та шкідливим серед існуючих. Великобританія, Австрія, Нідерланди, Хорватія, Словенія, Сербія та Македонія. Ці країни першими відмовились від садиського виробництва. Ще з десяток країн всіляко обмежують роботу ферм. У Данії, яка поки залишається найбільшим постачальником хутра у світі, нині ведеться активна робота, щоб заборонити такий бізнес. Вже до 2025 року тут планують повністю припинити діяльність шкуродерень. З-поміж масового виробництва хутра, на відміну від лисиць та песців, норок забивають найчастіше. Доведено, що у фекаліях цих тварин висока концентрація азоту та фосфору, тож викидати їх просто в полі дуже небезпечно. Ферма з 10 тисяч звірів щороку виробляє близько 300 тисяч кілограм фекалій. Щоб правильно їх утилізувати без шкоди довкіллю, потрібно витратити мільярди. Тому найчастіше відходи просто звалюють десь на полях. Павло Вишебаба вже 8 років досліджує діяльність хутровиків. Деякі з'ясовані ним факти відверто шокують. Приміром, про життя норок у шедах.
тварин отримують в тісних клітках. Вони часто кусають один одного, на всіх є рани, тому що утримуються в декілька тварин в одній клітці. Часто тварина за все життя жодного разу не торкається лапами землі. Аби мати більше хутра, пухнастиків годують гормональними препаратами, а щоб не хворіли, дають антибіотики. Та найбільше шокують методи забою. Міністерство агрополітики радить три види забою. Всі вони аморальні і жорстокі. По-перше, це струм через пащу і анальний отвір, да, електрострум. По-друге, це смертельна ін'єкція, і часто там не використовується жодних знеболювальних для економії коштів. І по-третє, це газова камера. Хутро знімають із ще напівживої тварини. Тобто вона ще при свідомості і відчуває кожен дотик леза. Після так званої очищувальної процедури оголені тіла викидають докупи. Коли з норки здирається шкіра, то те, що залишається від норки, тіло перемелюється і згодовується молодим норком. Це абсолютно аморально. Залишки фаршу з тушок спалюють. З крематорного димаря виходить мало не вся таблиця Менделеєва з токсичними речовинами та важкими металами. А в цей час шкури тварин теж обробляють коктейлем із небезпечних хімікатів, які уповільнюють розкладання. Зазвичай це формальдегід і хром, а також алюміній, аміак, хлор, мідь, свинець, цинк. Контактування з цими речовинами загрожує людям як мінімум алергічними реакціями або й онкологією. Світовий банк заніс виробництво хутра до п'ятірки найнебезпечніших. Більше того, навіть в лояльному українському законодавстві зазначено, що ферми, розраховані більше ніж на 3000 тварин, це об'єкти підвищеної екологічної небезпеки. Але чому тоді таке токсичне виробництво масово перекочовує до нас? Повна відсутність екологічного контролю. Ось що провокує розвиток хутрових імперій в Україні, впевнені активісти. Ми знаходимося під небезпекою переміщення всього хутрового бізнесу з європейського континенту в Україну. Цей бізнес зараз шукає, де зробити підпольне казино, таке, знаєте, хутрове. І це може бути якраз Україна через відсутність взагалі регулювання цієї галузі. На законодавчому рівні лише в 2017 році прийняли закон про оцінку впливу на довкілля. Закон передбачає певну процедуру проходження узгодження проекту або певної діяльності на території громади. А це означає, що відтепер жодне підприємство не може розпочати свою діяльність, не ознайомивши громаду з екологічним звітом та не почувши їхню думку. Бізнесмен, який планує будівництво, має подати запит на сайт Міністерства екології, а також пакет документів, де зазначається діяльність виробництва. І, звичайно, екологічний звіт з переліком всіх загрозливих факторів. Якщо ж місцевим мешканцям не сподобається майбутня діяльність підприємства, вони мають право висловити незадоволення письмово або ж усно на громадських слуханнях. В цьому випадку зауваження громадськості занотовуються у протоколі громадських слухань, і далі цей протокол супроводжує весь процес погодження проекту. Катерина каже, що головне – робити копії усіх документів, які додаються до проекту. Адже часто, щоб приховати справжню діяльність, підприємці організовують несправжні слухання. Або ж маніпулюють людьми, обіцяючи робочі місця та відрахування до місцевих бюджетів. А коли отримують дозвіл на будівництво, то обіцянки, приміром, про правильну утилізацію просто не виконуються. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства в Україні, офіційно працюють 37 хутрових ферм. Найбільшими поки що вважаються виробництво на 3 тисячі норок. Таке є в Київській, Харківській, Житомирській областях. Також в Дніпропетровській, Черкаській, Полтавській, Львівській та кілька на сході країни. Нині це 13 підприємств. Більш дрібні до 3 тисяч норок є майже в кожному регіоні. Більше криваво, ніж стильно. Хто зі знаменитостей оголився на підтримку антихутрового руху? Чому законодавці моди масово відмовляються від тваринних елементів в колекціях? Ми розкажемо вам більше про небезпечний бізнес та покажемо інший бік краси.
Тільки уявіть, якщо заявки всіх голландських та данських бізнесменів погодять, то обсяг хутрового виробництва в Україні збільшиться вдвічі. Тобто протягом року на території нашої держави вбиватимуть більше 1 мільйона тварин. По факту подібне підприємство існуватиме в кожному регіоні України. Аби заборонити виробництво хутра і в нашій державі, українці почали масово виходити на акції протесту з вимогою не знущатися з тварин. У 2018 році на сайті Верховної Ради зареєстрували петиції за заборону хутрових ферм. У відповідь на вимогу нардепи створили робочу групу з представниками компанії «Хутров», аби розробити відповідний законопроект. Ми повинні це питання врегулювати і чітко розуміти, чи потрібні нам хутрові виробництва в Україні, чи не потрібні, наскільки це рентабельно. Та поки законопроект лише пишеться, хутрові ферми ростуть з геометричною прогресією. Модні тенденції почали змінюватися на хвилі світового екозахисту і не на користь кривавого виробництва. Якщо раніше норкову шубу вважали чимось статусним, то зараз все більше диктаторів стилю демонструють, що носити хутро не модно. Гучі, Армані Груп, Кельвін Кляйн та десятки інших модних будинків один за одним офіційно повідомляють, що вироби з натурального хутра більше не будуть з'являтися під їхнім брендом. Щоправда, до відмови від тваринних елементів в своїх колекціях законодавці моди йшли кілька десятиліть. Першими війну за гуманність розпочали зоозахисники з організації «Люди за етичне відношення до тварин». Саме вони, щоб довести, що хутро не має місця в світі краси, зривали модні шоу. Так, в 2003-му на показі італійського дизайнера Джанфранко Ферре з антихутровим плакатом на подіум увірвався віце-президент організації Ден Метхюс. Чоловік одягнувся в костюм священника та вискочив перед манекенницями, закликаючи усіх зупинитися. Подібне відбулося на показі Діор в 2007 році. Тоді зоозахисницю охорона стягнула з подіуму за ногу та виштовхала з зали. Аби достукатися до законодавців мод, захисники масово протестували під їхніми офісами та бутіками. Подібна акція відбулася і на нещодавному лондонському тижні моди. Зрештою, дизайнери почули мітингувальників. Лондонський Fashion Week пройшов під гаслом гуманного відношення до тварин. В боротьбі проти використання натурального хутра у виробництві одягу, аксесуарів та взуття було запущено масштабну рекламну кампанію під назвою «Краще ходити оголеним, ніж носити хутро». Аби привернути увагу до жорстокості по відношенню до тварин, відомі люди роздяглися. Італійська актриса та ведуча Елізабет Каналіс каже, що довго не могла зрозуміти, чому люди настільки жорстокі. Тому вирішила саме в такий епатажний спосіб закликати не купувати хутро. Не купуйте хутро, навіть невеликі речі. Ваші рукавички, сумки або куртки – це такий великий біль для тварин. Я вирішила роздягтися, бо думаю, що оголеність завжди створює потрібну реакцію, щоб привернути увагу людей до жорстокості. Коли я дізналася, наскільки кривава хутряна промисловість, ці бідні тварини потрапляють під електричний струм, їх топлять живими, б'ють. І все це тільки заради моди. До цієї акції долучилась і Венді Вільямс. Телеведуча впевнена, що в крамницях можна знайти купу альтернатив натуральному хутру. Я ліпше ходитиму голою, ніж буду носити хутро. Це дуже сексуально. Колись у мене були такі речі, і я маю визнати, що не думала про подібне протягом 7 років. Та тепер я знаю, що хутро – це не знак успіху. Сьогодні від кривавих елементів відмовляються і українські дизайнери. Модні бренди Андре Тан, Олена Рева, Ксенія Шнайдер, Олена Пржонська, Надія Дзяк, Ірина Джус зобов'язалися не використовувати натуральне хутро у своїх нових колекціях. Гуманність по відношенню до тварин пропагандує і модельєр Анастасія Музика. Вона впевнена, що більшість поціновувачів норкових шуб просто не здогадуються, як створюється така розкіш.
Девушка, которая носит шубу из убитых норок, она не задумывается, как она создалась. Она просто чувствует, что она мягенькая, в ней тепло, это красиво, это роскошно. Плюс шуба — это атрибут роскоши. Вот если ей показать видео, как эта шуба сделана. Анастасія каже, що в сучасному світі немає потреби вбивати тварин, щоб зігрітися в морози. Винайшли десятки замінників, і синтетика все більше підкорює серця модниць. С точки зрения качества, визуальной эстетики, тактильности и так далее, искусственный мех на сегодняшний день уже путают с мехом животного. Идея створювати шуби зі штучних матеріалів прийшла несподівано, коли альтернатива хутряним виробам здавалась фантастикою, а носити варварський одяг не було бажання. Искусственный мех, он создается из акриловой нитки. Это синтетический материал, и при производстве искусственного меха не страдает ни одно животное. Тим більше така шуба набагато практичніша за натуральну, переконує дизайнер. Вот есть искусственная лама, которую можно стирать в стиральной машинке. Ручная стирка, 30 градусов, постирали с ленором, вивісили, она у вас за 2-3 часа висохла, і все. Хоча є і вибагливіші моделі, які все ж доведеться відносити в хімчистку. Анастасія каже, все залежить від матеріалу. Та найбільший плюс такого одягу – це гуманність. Крива імперія на Львівщині. Чи побудують хутрові ферми в Бродівському районі? І чи дійсно іноземний інвестор готовий виконувати всі умови виробництва? Ексклюзивна відповідь агентам – далі в програмі. А ми повертаємося до Бродівського району на Львівщині. Наші агенти зв'язалися з представником данського інвестора, який хоче побудувати аж 3 норкові ферми. Ексклюзивну відповідь агентам дивіться після реклами. Дочекайтеся. Кривава імперія на Львівщині. Чи побудують хутрові ферми в Бродівському районі? І чи дійсно іноземний інвестор готовий виконувати всі умови виробництва? Ексклюзивна відповідь агентам – далі в програмі. А ми повертаємося до Бродівського району на Львівщині. Наші агенти зв'язалися з представником данського інвестора, який хоче побудувати аж 3 норкові ферми. Ексклюзивну відповідь агентам – дивіться просто зараз. Мешканці кількох сіл Бродівського району занепокоєні планами побудувати величезні норкові ферми впритул до їхніх будинків. В одному з населених пунктів людей надурили з громадськими слуханнями, впевнені місцеві. І додають, це аби приховати справжню діяльність підприємства і ймовірні порушення. Представники приїхали непідготовленими, з поверхневими такими висновками в звіті. І те, що громада була зовсім не обізнана, дуже мало людей насправді було. Щоб з'ясувати справжні наміри бізнесменів, агенти кілька тижнів намагались зв'язатись з менеджером майбутньої хутряної імперії. Зрештою, ми це змогли, але в інтерв'ю нам відмовили категорично. Проте на частину запитань все ж відповіли по телефону. За словами представників данського підприємця Крістіана Расмусена, на Львівщині норок навіть вбивати не планують. Ніякої обробки хутра там не буде. Я не знаю, хто взяв цю інформацію, звідки її взяли і так далі. Тобто там буде тільки розведення і вирощування на наших фермах. В подальшому експорт в країни ЄС. Тобто на спеціалізовані фабрики, які займаються цим професійно. От тільки в якому вигляді тварин відправлятимуть за кордон та що робитимуть з їхніми фекаліями, агентам так і не відповіли. Зоозахисники взагалі сумніваються, що цей бізнес складатиметься тільки з вирощування тварин. Це маніпуляція з боку таких фермерів, тому що це просто буде невигідно відгодовувати тварин і перевозити їх живими дуже дорого. Так? Тому ми вважаємо, що забиття буде відбуватися все ж таки на території України. Поки програма готувалася до ефіру, прийшли новини з Ковалина на Київщині, там, де розташована одна з перших норкових ферм. Мешканці села звернулися до адвокатів, аби ті допомогли захистити їхні права, адже збираються подавати до суду. Також фахівці державної лабораторії взяли зразки води та ґрунту на дослідження.
Місцеві очікують на результати, адже вже зараз не виключають, що звертатимуться до незалежних експертів. Але є і гарні новини. Люди кажуть, що після втручання агентів фермер оголосив про намір складати відходи подалі від села, в 6 кілометрах, та все ж придбати фільтр для крематорія. Чи зможуть українці відстояти своє право на життя в екологічно чистій країні? Або країна перетвориться на стічну яму з фекаліями, брудними річками та смердючим повітрям? Мешканці Київщини та Львівщини зробили свій вибір, почали збирати підписи під вимогою закрити шкуродерні і не дозволити відкрити нові. Який же буде результат, дізнаємося згодом і розкажемо свідок агенти. Я, Олена Ткаченко, прощаюся з вами. Наступного тижня буде нове розслідування агентів. Гучні безперебійні вибухи, нерви дорослих, сльози дітей. Мешканцям Ічні досі сниться той жах, який вони пережили. Канонаду на складах з боєприпасами. Бігаємо по двору, той босий бігає. У самій футбольці до моста ми добігли. І вже далі духу немає, а воно вже Будинку у Василенків більше немає, лише 4 обгорілих стіни. Як людям жити далі, як зимувати? Уявляєте, що тут пекло. Держава пообіцяла допомогти постраждалим. Казали про 100 мільйонів гривень. Коли ж погорільці побачать гроші? Держава безвідповідальна. Можновладці, які утримуються за рахунок цих постраждалих людей, ведуть себе як останні подонки. Чи застраховані ви від такої трагедії? Де ще може прогриміти? Чи зустрінуть постраждалі від вибухів поблизу Ічні зиму в комфортних умовах? Дивіться вже наступного понеділка о 18:20 у «Свідок агенти».